Близько півроку на території міста Кременчука діяла група осіб, яка в одному із підвальних приміщень займалася збутом психотропних речовин. Вони производили торговлю психотропними веществами по типу спайс, курительної смісі, і китайское вещество, которое было ввезено в Украину как соль для ванн, которое использовалось наркоманами, наркозависимыми людьми, для целью его разбавления и ввода его внутривенно, внутримышечно в организм. У ході обшуку правоохоронці вилучили понад 200 пакетів курильної суміші та більше 100 так званої солі для ванни із вмістом сполуки, що підпадає під ознаки психотропної речовини. Вартість цього товару перевищує 40 тисяч гривень. Також на місці проведення обысков, на місці торгівлі даними психотропними веществами були изъяты паспорта, документы, телефоны, имущество наркозависимых людей, которые приносили это имущество и паспорта в обмен на наркотики. Ця точка розповсюдження наркотичних речовин працювала цілодобово. Її робота приносила кілька тисяч гривень щодня. Разом 2, 4, 6. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 307 Кримінального кодексу України. Наразі встановлюються канали надходження вилучених препаратів.